У зруйновані 13 жовтня п'ятиповерхівці тривають пошукові роботи. В Миколаєві відбулося спецпогашення марок на честь захисників України. Обмежена логістика та виробництво на тимчасово окупованих територіях. Такі причини зростання цін на продукти, називають експерти. Рятувальники розбиті на групи. Одні бійці працюють зі стріловим краном, яким знімають та спускають на землю великі елементи зруйнованої будівлі. Найскладніше – це можливість обвалу будівельних конструкцій, плит і робота в завалах. Роботи тривають безперервно. Бійці між собою розділені на зміни. Всього від різних підрозділів задіяно понад 40 бійців. Виклили підпорки, встановили підлісничний марш, щоб обезпечити від дальнішого розрушення. Плюс два чоловіка зараз працюють на висоті, розбирають завали і шукають ще одного пострадавця. Сьогодні вже щось знаходили? Так, частина. В тих під'їздах та квартирах, де всі небезпечні елементи вже розібрано, по черзі пускають жителів, щоб люди могли забрати зі свого житла необхідні речі. Кошечка в нашій квартирі, ми вчора ходили, МЧСники нас проважали, але вона так запряталася, ти спугаш, ми не могли знайти. Всі укромні місця обсмотрели, не знайшли. Зараз от як тільки розрішиться йти, і підемо, будемо шукати її. Вночі тут чергували представники Червоного Хреста. Зараз у дворі будинку працюють волонтери. Людям роздають гарячу їжу, хліб та пакунки з гуманітарною допомогою. Стараємося, коли таке случається, приїжджати в ці двори і підтримувати людей там цими маленькими наборами. Привезли сюди. Там в коробках продукти. Нагадаємо, російська ракета влучила в цей будинок в ніч проти 13 жовтня. Вибухом розбито два під'їзди. Перекриття деяких квартир п'ятого поверху опинилося на першому. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. 14 жовтня на південному та східному напрямках протиповітряною обороною знищено 8 баражуючих боєприпасів «Шахід-136», повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. 5 – зенітно-ракетними військами повітряних сил і 3 – протиповітряною обороною військово-морських сил. Щодо обстрілів Миколаївщини, в Баштанському районі ворог продовжує обстрілювати територію та прилеглі населені пункти Березнегуватської громади. Сьогодні, 14 жовтня, о 4:20, пошкодили об'єкти торгівлі та адміністративні будівлі без жертв. В Миколаївському районі, за інформацією військової адміністрації, було відносно тихо. Втрати російських військ станом на 14 жовтня. Особовий склад – близько 64300 осіб. Танки – 2521 одиниця. Бойові броньовані машини – 5172 одиниці. 1566 артилерійських систем. 362 реактивних систем залпового вогню. 186 засобів протиповітряної оборони. 268 літаків. 1199 безпілотних літальних апаратів, 240 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3944 одиниці. Спеціальна техніка – 142 одиниці. 16 кораблів та катерів. Збито 316 крилатих ракет. Слава ЗСУ! На цій позиції військові контролюють пропускний режим. Серед них Роман Сербатник. Говорить, протягом останніх 2 місяців порушень небагато, а от обстріли почастішали. Тут діяльність така більш пов'язана контрольно-пропускному режиму в зону дій, де люди є, які не зв'язані з військовими, що хочуть проїхати там. Тобто до своїх будівель, подивитися, що де як, проте ми людей не допускаємо для забезпечення їхнього життя і здоров'я. Роман – доброволець. Захищати країну пішов 24 лютого. Каже, найважче – це пояснити людям, що їхати на територію, де тривають обстріли, небезпечно. Не всі розуміють ризик, на який вони можуть, з яким вони можуть в подальшому зустрітися, проїхавши дану територію. Досить часті обстріли. От сьогодні, з самого ранку, було 3 таких масивних обстріли касетними бомбами.
Тут військові облаштували собі побут, а під час обстрілів перебувають в укриттях. У нас є місця для схову, хлопці, які стоять на посту, вони також, як бачите, захищені, тут більш оборудовано все, що люди можуть сховатися, щоб забезпечити своє життя і здоров'я. Дух настроєні всі досить по-бойовому, всі тільки йти вперед, поки не повернемо всі наші кордони. Тетяна – бойовий медик підрозділу, служить з 2019 року. Зараз виїжджає на різні позиції для надання медичної допомоги пораненим. Спочатку надаю медичну допомогу, визначаю ступінь, визиваю евакомашину, передаю евакомашині, потім роблю доповідь на бригаду, що є 300-й, яка причина і що і як. Говорить, найскладніше відпочивати та не бути поряд з військовими весь час, щоб в разі чого допомогти. Коли я виїжджаю на зміну тут, то мені більш спокійніше, тому що я з хлопцями, я бачу, я це все бачу, я це все можу на місці що зробити. А от коли я десь, буквально моя зміна пройшла, я виїхала на добу дві віддихнути, і коли щось случається, то буває, чого я не там, що я не можу їм допомогти, не можу що зробити. Єлизавета Кротик, Вікторія Андрушків, Суспільне новини, Миколаївщина. В умовах військового часу урочисте погашення марки «Слава Збройним силам України» та поштового конверта «Перший день» на капоті військової автівки. Тираж художньої поштової марки складає 1 мільйон штук. Поштовий випуск присвячений захисникам та захисницям України, які боронять священну українську землю і тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. У спецпогашенні беруть участь генерал-майор Дмитро Марченко, який керує обороною Миколаєва, та керівник Миколаївської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. На аркуші 6 марок присвячені всім родам військ Збройних сил України. Подібні заходи дуже потрібні для нас, для наших Збройних сил України. Хочу, щоб кожен пам'ятав, якою ціною дається нам відбиття нашої держави. Хочу, щоб всі люди щиро подякували кожному бійцю, кожному командиру, кожному артилеристу, кожному волонтеру, хто став на захист своєї держави. Частину грошей від продажу марок спрямують на допомогу Збройним силам України, говорить Єгор Косоруков. Ми переслідували мету, щоб ми всі пам'ятали про те, що йде війна. Розслаблятись не можна. Ми дуже вдячні нашим Збройним силам, нашим захисникам, нашим захисницям за все те, що вони роблять. Ми намагаємось їх підтримувати по мірі наших можливостей. Всі попередні марки, випущені Укрпоштою під час повномасштабної війни, вже придбав філателіст Дмитро Мац. Сьогодні його колекція поповнилась. Це чергова марка з військової історії української філателії. Вона почалась дуже цікаво з пророцтва потоплення крейсеру «Москва». І викликає дуже великий інтерес як в Україні, так і в усьому світі. З кожним разом марки всі більш цікаві і дуже інтересні для філателістів, для збирання і для, скажімо так, історії наших перемог. Спецпогашення марки «Слава Збройним силам України» відбулось сьогодні у всіх обласних центрах. За традицією, один зразок нової продукції передадуть до Миколаївського краєзнавчого музею. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв. Миколаївець Микола Петрович сьогодні купує на ринку 7 батонів. Каже, закупки робить двічі на місяць, але здебільшого задовольняється запасами, які підготував завчасно. Адже, каже, передбачав, що повномасштабна війна почнеться. Ну, ціни збільшились в 3 рази, як мінімум. В 3. Держаться нельзя, потому что война могла быть и хуже. В 60-е годы, когда еще холодильников было мало у людей, люди заливали колбасу, сало, мясо с мальцем. Ну, и килограмм 50, таким образом, запасы. Також виросли ціни і на фрукти. Так, за кілограм лимонів доведеться викласти 70-80 гривень, за апельсини – 150. Прайс на яблука коливається в межах 17-25 гривень.
На яблоки урожай возят в Черновцу, поэтому яблоки дешевые. Груша, слива, помидоры сейчас, огурцы возят с Умани, поэтому и цена такая, расстояние, дорога. Цитрус возят, раньше теплоходами возили, дешевое было, доллар был сравнительно, сейчас доллар подняли. Кілограм капусти в Миколаєві можна придбати за 25 гривень. Аналогічний прайс на буряк. Морку – за 35. Помідори інколи доходять до 90 гривень за кілограм. Огірки – 70. Ціна за кілограм рису подекуди сягає 50 гривень. На гречку коливається в межах 70-90. А ось ціни на мед стабільні і не піднялися навіть з початком повномасштабного наступу російських військ в Україну, кажуть продавці. Ось тільки нарікають, покупців мало. Люди виїхали. Ми сидимо, платимо за місто. Немає реалізації меду. Один день, може, на тиждень, що можна продати там 3 кілограма, 4 кілограма. Ціни на м'ясо коливаються в тих же межах, що і влітку. Зокрема, за кілограм свинини доведеться викласти 180 гривень. З травня зросли в середньому на 10 гривень ціни на ковбасу, сосиски і сир, кажуть продавці. Але найбільше подорожчали яйця. Ціна за 10 штук на ринках сягають 70-80 гривень. І лише в супермаркетах можна знайти трохи більше 50 гривень. Продавці мотивують такий стрибок зменшенням поголів'я курей, низькою сезонною несучістю та подорожчанням корму. Експерт Аркадій Дабагян серед причин загального зростання цін називає місце знаходження певного виробництва на тимчасово окупованих територіях, а також обмеженість логістики через війну. Одною з складових таких зросту цін є ще і зріст попиту, який може бути обумовленим тим, що люди просто мають побоювання і надто швидко купують продукти. Ринок, він саморегулюється. Для того, аби врегулювати ціни, достатньо, щоб вони зрівнялись, а вони вже зрівнялись і перебільшили європейські. Тоді ми будемо мати находження товарів з Європи і, звісно, зменшення цін. Ось і все. Не пам'ятаю випадків, коли цей термін був більший за місяць. За інформацією Держстату, споживчі ціни за минулий місяць зросли на 1,9%. Мінагрополітики вже зазначили, що ціни, зокрема на яйця, в листопаді підуть на спад. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаїв.